Традиційно перед святковий період на контрольно-пропускних пунктах збільшується пасажиропотік. Громадяни їдуть на свята до родичів, є й ті, що повертаються до України. На одному із найнавантаженіших КПП «Лужанка» у чергах стоїть чимало людей. Діти там живуть. За 2 місяці раз на праздники, на Пасху, на Різдво дуже рідко їдемо. Так, коли треба 20 хвилин найбільше чекати, але ні, нормально. Нормально, ми все сюди ходимо, ну нормально. Буває, що черги, буває, що довго чекати, а буває швиденько. Залежно від того, скільки людей йде. По-різному. Ажіотажу великого не було, ну, може, там трошки більше людей почало їхати, але небагато. Виїжджав до знайомих на півдня, потім назад. Дуже зручно, тому що є тут пропуск у пішохідний. О, якби можна до своїх знайомих швиденько туди-сюди з'їздити за один день. Дехто простояв у черзі близько години. Деяким громадянам вдалося перетнути державний кордон всього за 20 хвилин. Годину чекав, зараз прийму в Будапешт. А з якою метою? Ну, там внуки, діти, а далі в Німеччину, а потім у Швейцарію. Там всі розкидані по всій Європі. От тільки на українському кордоні годину чекав. Перед цитами збільшується? Мабуть. Дуже багато людей прямують до України, а я їду в Київ. Скільки чекаю? Хвилин 15. Прикордонники наголошують, період великодніх та різдвяних свят завжди був напруженим для прикордонників. Проте після початку повномасштабного вторгнення українці стали подорожувати в рази менше. Серед пунктів пропуску, які є на ділянці Мукачівського прикордонного загону, зазвичай Лужанка, Вилок – це пункти пропуску з найвищим пасажиропотоком. І ще більш активним цей пасажиропотік ставав у період новорічних, паскальних, інших свят. От на сьогоднішній день картина абсолютно інша, і збільшення пасажиропотоку ми не спостерігаємо. Тобто це такий пасажиропотік, який характерний для повсякденної ситуації, яку маємо на сьогоднішній день по пропуску. Порівняно з довоєнним часом, нині ситуація стабільна. Проте охоронці рубежу зазначають, очікують збільшення пасажиропотоку на цих вихідних. На сьогоднішній день ви бачите, що звичних довоєнних черг, як раніше на такі великі релігійні свята, пасажиропотік збільшився. На сьогоднішній день картина дещо інакша, і ми не фіксуємо черг ані на в'їзд, ані на виїзд. На пункту пропуску є автомобільна смуга та пішохідна. Великий відсоток перетинається саме місцеві громадяни. В принципі, вони це роблять майже кожен день. І більшість вже документи всі зробила, оновила. Тому, в принципі, проблема саме з документами в них ніяких не виникає. В більшості відмови бувають з тої причини, що особи перед тим, як намагаються перетнути кордон, не ознайомлюються з правилами перетину кордону. У них, в принципі, документи мають всі, але неправильно оформлені. Ці проблеми вони устраняють, протягом тижня повертаються самих пропусків. Охоронці кордону вкотре наголошують, українцям та іноземцям варто детально ознайомитися з переліком усіх необхідних документів для перетину рубежу, аби під час огляду не виникало проблем.